Що робити з занадто теплими тінями? І як адаптувати їх так, аби вони виглядали шляхетно, а не іржаво? Що робити, якщо ви маєте нейтрально холодний або тим паче холодний кольоротип, і у вас вже є занадто тепла палітра? Сьогодні я вам розповім, як з ось цією палітрою, саме з цією, я зробила ось такий макіяж. Я навчу вас, як працювати з занадто теплими кольорами, тому що це не вирок, і ви можете їх вбудувати, навіть якщо вони вам не пасують. Тому, якщо вам цікаві секрети професійного візажиста, то продовжуйте дивитись. Мене звуть Тоня, я ліцензійована візажистка з Нью-Йорку, ну а я вас більше не затримую. І поїхали! Тож, почнемо ми саме з очей, і тому я хочу для початку знежирити мої повіки, стерти з них ранковий догляд, стерти з них себум, не знаю, пил, який протягом дня потрапляв мені на очі. Все це витираю. І далі візьму тон. Я сьогодні буду ним користуватись вдруге. Подивимось, що з цього вийде. У вас, скоріш за все, на цей момент вже будуть перші враження з цим тоном на каналі, якщо що, тут закріплю вам. І я хочу цей тон ось так рівномірно, дуже-дуже тонесеньким шаром набрати на пензлик. Та крапелюшечку пройтися по моїм очам, просто от перекрити, вирівняти колір моїх очей. І тепер, коли повіка підготовлена, коли колір в нас вирівняний, ми нарешті можемо перейти до макіяжу очей. Але на цьому етапі ми поки що ще не заходимо в нашу дуже теплу палітру, а звертаємось до підложки. Я часто вам раджу працювати на підложці, адже це забезпечує стійкість. Але окрім того, що підложка дає вам стійкість, підложка також може вам дати повну зміну кольору і його нейтралізацію або підсилення. Тут вже в нас входить в роботу трошечки колористика. І перше, що ви можете зробити, це якщо у вас є консилер, який не жовтий, а рожевий, нанести його в якості підложки. Звісно, що якщо він самофіксуючийся, це супер. Якщо він не самофіксуючийся, його обов'язково треба зафіксувати пудрою. Цей рожевий консилер допоможе вам нейтралізувати зайву жовтизну, яку ви потім будете наносити поверх нього. Другий варіант, який ви можете зробити, це використовувати олівці в якості підложки, ті самі каяли, наприклад, або ж, звичайно, мої улюблені тіні в стіку. Ви можете взяти холодний тауповий відтінок, ви можете взяти якийсь холодний коричневий, або навіть щось таке, знаєте, ближче до оливки, і воно вам теж нейтралізує усі наступні кроки, які ви будете наносити поверх нього. В моєму випадку це сьогодні будуть ось такі тіні в стіку від Бобі, і тут в нас дійсно такий холодненький, красивий коричневий колір. Саме на цьому етапі ви забезпечуєте собі нейтралізацію, тому що потім, коли ви почнете по цим тіням іти теплими тінями, відтінок, який у вас утвориться, буде нейтральним, не холодним, не теплим, а саме нейтральним. Тобто таким чином ви нейтралізуєте наступні кольори. І я знаю, що будете, як завжди, питати відтінки. У вас в описі буде уся інформація. Я завжди в інфобоксі залишаю відтінки, залишаю продукти, тому просто йдете і дивитеся все в описі. Не лінуйтеся заглядати, я майже ніколи не лінуюсь. Дуже рідко буває, що не пишу список продуктів, таких відео декілька всього на каналі. Майже завжди все є в описі. Другий момент, про який я вам неодноразово проговорювала, який дуже сильно впливає на сприйняття вашого макіяжу, це те, що у вас має бути правильно пропрацьована складка. Це 99% успіху вашого макіяжу і наскільки природньо він на вас буде виглядати, наскільки чистим та охайним він буде ставатися, залежить саме від вашої складки. Тому в нашому випадку складка зараз має бути трохи холоднуватою, не теплою. На цьому етапі ви можете зробити взагалі все дуже просто. Ви просто можете взяти свій сухий скульптор, якщо у вас такий є, і пропрацювати складку ним. Якщо ж у вас нема холодного сухого скульптору, то ми звертаємось до палітри і шукаємо там холодний тауповий відтінок. Я візьму ось цей з палітри від Наташі. Добре його впрацьовую, аби він рівномірно розподілявся, і пропрацьовую на розслаблених очах мою складочку. На мені цей відтінок холодний навіть без підложки, а зараз буде ще холоднішим. І коли форма та складка вже холодненькі, в нас готові, можна переходити до рухомої повіки і в цілому до
нашого макіяжу очей, да? Грубо кажучи. І перше, що ви можете зробити, це якщо в ось такій палітрі у вас, окрім теплих відтінків, є холодні, то ви набираєте спочатку холодний відтінок і потім, ледь торкаючись, набираєте будь-який теплий. Так як в мене тут холодних відтінків нема, я знову повертаюся в цю палітру. І ось тут в мене є такий холодненький молочний. Головна умова в цьому всьому – це те, що це має бути якийсь світло-бежевий, молочний, біленький, щось таке. Тобто це не має бути холодний, якийсь яскравий відтінок. Це має бути відтінок, який практично вам не дасть відтінку. Тому я набираю ось цей, набираю його добре, потім повертаюсь в цю палітру і тепер, ледь торкаючись, набираю ось цей. Тобто буквально ось так, крапельку. Можете трошечки більше, якщо потрібно. Впрацьовуєте це обов'язково все, щоб колір був рівномірний. І потім переносите на око. І подивіться, що в нас виходить. Це буквально колористика в процесі. Бачите? Ніякого яскраво помаранчевого тут нема. Щоб вам було просто зрозуміло, який це відтінок, якщо його не замішувати. Бачите різницю? Тобто, по суті, ви таким чином нейтралізуєте його теплоту. Якщо вам потрібен більш інтенсивний колір, ви потім вже, коли розумієте пропорції, можете почати набирати більше цього жовтого і добирати, дошаровувати до того відтінку, який вам потрібен. І так можна зробити з будь-яким відтінком. От я цього разу набрала вже трохи більше. І я думаю, вам видно, що він став трошечки жовтішим на очах, ніж був до цього, але це все ще досить нейтральний відтінок. Те саме ви можете зробити і з темнішим відтінком. Ви так само заходите, набираєте той холодненький світлий, який набирали, і потім підбираєте вже в теплій гамі той, який вам треба трошечки нейтралізувати. Давайте візьмемо самий жовтий, який тут є, ось цей. Да? І повторюємо те саме. Набираємо тепер його на світлий з холодної палітри. Так само їх об'єдную між собою. І теж подивіться, от впрацьований поруч з пензлика відтінок. Ось він. І ось оригінал з палітри. І затемнюю ним кутик. Це такий не зовсім достатній відтінок для затемнення, але я просто хотіла вам показати, що навіть самий рудий ви можете нейтралізувати таким чином. І я думаю, що ви бачите, що він все ще тепленький на мені, але не ось такий. Ще один варіант остудити ваш макіяж – це використовувати шимер. І я часто вам кажу, що сяючі відтінки здатні вам перекрити погану тушовку. Але насправді сяючі відтінки ще можуть вам і змінити трошечки температуру. Якщо в вашій занадто теплій палітрі або в якійсь іншій палітрі є відтінки з холодним переливом, особливо ось такі з рожевим або просто з будь-яким іншим холодним відливом, ви берете цей відтінок і прямо наносите його там, де був ваш теплий відтінок, поверх нього, і це одразу трошечки освіжає вам погляд. І балансує макіяж. Також для того, щоб трошечки освіжити погляд, ви можете взяти сяючий відтінок і додати його в кутик ока, але він теж має бути холоднуватим. Пропоную звідси взяти ось таке срібло і додати його в самісінький кутик, для того, щоб теж трошечки врівноважити наш макіяж. Збалансувати його, да? А взагалі не бійтеся змішувати теплі і холодні відтінки. Колись це вважалося моветоном, і навіть художники в своїх картинах ніколи не використовували холодні і теплі відтінки разом. Проте сьогодні все помінялося. Не знаю, як у художників, а от в макіяжі вже точно. Тому не бійтеся, експериментуйте, змішуйте холодні з теплими, і це вам теж буде допомагати. До речі, Наташа, ви можете не отак от навіть купувати великі палітри і замішувати між собою, хоча, як бачите, можете і навіть кольори між собою об'єднувати. Але ви також можете купувати палітри, в яких в неї є баланс теплого і холодного. Часто в неї таке буває в її маленьких палітрах,
Я вам тут залишу посилання, в мене був огляд. Усе обличчя Наташею. І от там я робила макіяж палітрою, в якій є і холодні, і теплі відтінки, і я їх прям на собі замішувала. І вийшов фантастично красивий макіяж. Тому не бійтесь, все приходить з досвідом. І врешті-решт макіяж – це те, що ви завжди можете змити. Це не зуби, які, якщо випали, їх назад не поставиш. Тому експериментуйте і все у вас вийде. Але ось такі маленькі фішечки вам допоможуть. Ну, і ще один момент, який вам дуже добре може допомогти, це якісь дуже яскраві акценти, які допоможуть відокремити ваш макіяж очей від вашого білка. Що я маю на увазі? Наприклад, це може бути якась холодна вишукана стрілка, яка відокремить ваше око від вашого макіяжу очей. Також це може бути війний ряд, будь-які акценти. І ще один момент, який теж вам може допомогти, це звичайне пропрацювання нижньої повіки. Залиште, наприклад, верхню теплою, а нижню оформте холодною. Або додайте щось холодне в нижню слизову. Це теж дуже круто збалансує ваш макіяж. Сьогодні я пропоную все ж таки додати стрілки в цей макіяж. Для цього я візьму олівчик від Chantecaille. У мене це чорний олівець, але він такий чорно-сірий. І я гадаю, що він тут буде от самісінько як треба. Я вже ним пропрацювала міжвійку, трошечки додала, як бачите, у внутрішній кутик. І тепер хочу пройтись ним по війному ряду. Прям максимально близько до моїх війок. І далі вивожу хвостик стрілочки з війного ряду. І макіяж одразу починає виглядати більш відокремленим від мого білка. Єдине, що тут би підійшов навіть холодний коричневий олівець, не обов'язково це має бути чорний. Чорний завжди виглядає трохи грубішим, знаєте, ніж коричневий, але мені чомусь сьогодні захотілося саме так. Ну і давайте тепер нижню повіку теж оформимо досить такою спокійненькою. І для цього я хочу ось ці два з холодної палітри замішати. Замішую їх 50 на 50 і прям проходжусь по всій моїй нижній повіці. Ну і далі візьму невеличкий пензлик для деталізації, на нього наберу ось цей найтемніший коричневий. Він теж такий досить холоднуватий. І міжвійку нижню ним пропрацюю. Тож, ось такий результат у нас вийшов, і я ще хочу закцентувати увагу, що я збалансувала цей макіяж очей ще за рахунок того, що пограла з корекцією. Якщо ви подивитесь, на мені дуже-дуже теплий бронзер, і при цьому трохи навіть холодненькі. Вони нейтральні, але ніби на контрасті з бронзером трохи навіть холодненькі рум'яна і холодненькі вуста. І все це разом, якби об'єднало, закінчило, продовжило цей образ. І ось що в нас виходить. Ось такою рудою, по-справжньому рудою, тому що я від мільйона дівчат чула, що це руда палітра. Від Наташі ви можете всім цим користуватись. І користуйтесь, і пишіть мені, що ви спробували, у вас це вийшло, я дуже радію. Коли я підказую вам класні продукти, коли мої техніки у вас працюють, коли я отримую ваш зворотній зв'язок, для мене це дуже-дуже цінно. І також це цінно для просування в YouTube, тому що він розуміє, що вам подобається такий контент і починає пропонувати його і іншим людям. Ну і якщо залишились які ще-небудь запитання, задавайте їх в коментарях. Також можете писати, що б ще ви хотіли, щоб я розібрала, підказала. Теж буду рада таким коментарям. Ну і побачимось в наступних відео на моєму каналі в четверту неділю. Дякую за перегляд і па-па!